Привіт, я Нікіта Дрюченко і мої гості завжди на спортику. Бути регбістом в Україні – це як бути сумоїстом в Білорусі. Але все ж таки, Вадим, чому регбі? І взагалі, як ця історія привела тебе до цього виду спорту, який в Україні, ну не те, що аматорський, а дуже аматорський? Ну, о ньому просто мало говорять, поэтому о ньому мало хто знає. Но в цілому це прийшло з дитинства. Сначала всю жизнь в спорте. Сначала это было тэквондо до 18 лет. Нет, скажем так, даже 18 лет в тэквондо. Потом это университет. И просто случайность увидел объявление. Ребята набирали игроков, чтобы на пляже поиграть. Скажем так, себе коллектив набирали, да. И пошел к ним на пляж, на Монастырский здесь у нас. Це не була якась там секція футболу, а потім ти вирішив? Нет, футбола никогда в жизни не было. Никогда не любил бегать за мячом, бить его ногами. А вот в руках мяч носить понравилось. Добре. Тоді зараз скажи, де тепер можна подивитись? Я так розумію, що не на пляжі ти граєш. Куди можна перейти і подивитись матчі команди, за яку граєш ти? Що це за команда, розкажи? Сейчас, тобто це РК Дніпр, вона одна в місті. В області їх кілька, є Кривий Рог ще, але ми в Дніпрі, і ми одні. Зараз ми тренуємося на трудових резервах, вони олімпійські резерви, вони зараз називаються. Ігри в цьому році будуть, скоріше всього, проходити в Новоалександрівці. Ми грали там позапрошлий рік, по-моєму. Позапрошлый, да. А сейчас будем играть там по выходным. Ну, есть календарь определенный, если кого-то интересует, пожалуйста, спрашивайте. Я про це и говорю, так. Да, есть календарь. У нас первая игра выездная 11 числа, это Одесса. А потом небольшой турнир еще в Одессе, следующие выходные. И уже, по-моему, 25 числа мы будем играть дома. А поэтому приезжайте. Можно слушай, олімпійські резерви, ви там тренуєтесь або ще й грати будете домашні поєдинки? Ні, на резервах ми тільки тренуємося. Грати нас туди не пустили, поляна іскусственна, щоб ми її не угробили. Не вбили, так. Да. Тому будемо на Новоалександрівці, скоріше всього, грати. На якій позиції ти граєш? Вторая лінія в схватці. Я поняття не маю, що це означає. Поясни. В регбі є два види игроков. Є веер, бегущі, більш скоростні і легкі игроки. Є схватка. Це потяжелее, толкаючі, б'ючі тих, кого відправляють в м'ясо, скажімо так, да, в руку. Скільки ти важиш? На сейчас это, по-моему, 96. Ну, нормально, нормально. Поштовхався би. Так. Після завершення матчів, ось лежиш ти вдома, на кроваті, що ти відчуваєш, окрім біль в ногах, руках, в обличчі, мабуть, що? Яке відчуття? Перше время, наверное, до вечора, ще не все понятно, ще не все прийшло. Ну, на следующий день кріпатура сильная, да. Ну, блин, тебя б'ють. Задоволення? Да, конечно, особенно, если это победа, ты доволен. Да и не победа, хорошо поиграли, встретились, побегали, побили друг друга. Хто входить в склад команди? Хто ці люди взагалі? Я так дивився просто фотографії вашого клубу. Дуже різний вік гравців, вага. Та й взагалі, хто ці люди? Це вчителі, інженери? Розкажи, будь ласка. Ну, скажімо так, у нас, мабуть, зараз середній возраст команди – це років 30. Всі дуже різні. У нас команда аматорська, любителі, тому у нас є всі і таксисти, і врачі, і поліцейські, і айтишники. Есть абсолютно все, все по-разному весят. Спортом дополнительно, скажем так, заниматься не у всех получается, чтобы в форме себя держать. Поэтому схватка у нас тяжеленькая. Есть и молодые лет по 17, по 18, и весят они по 120 килограмм. Поэтому, да. Скільки взагалі гравців у команді? Вообще, в целом, на полі грає в матчі 15 чоловік. А сколько... Загальний склад? Загальний склад у нас 22, ну, плюс-мінус. Є ще ребята, які приходять, порой у них виходить, ні, робота, сім'я. Ну, в цілому, чоловік 25 є. Тобто, це основних. Важко збиратись у всіх своє життя, а це аматорський вид? Дуже складно. Були случаи смішні,
Раньше занимался паренек, жена не отпускала на тренировки, он выходил за хлебом и приходил на тренировку. Це не байка, це реальність. Ну, були, да, пару моментів таких були. Ну, дуже складно, да, у кого робота. Просто приходить весь у грязюці, розбитий обличчя. Ні, ну, понятно, що він за хлебом пішов, ну, да. Травми. Які в тебе травми були? Не дай Бог, щоб якісь страшні, але все одно це такий вид спорту, регбі, ну там, на травмах чи можна, на твоїй позиції. Можна розмовляти довго. Давай, що було? Остання з останніх, це осінь, начало гри, ми грали в Кривому Розі, буквально до першої хвилини, рак, ну, момент ігровий, я накриваю чоловіка, хватаю його, ну, боль в руці. Не понял, что произошло, но больно и больно, ну, бывает. Подошел к врачу, говорю, посмотри, он у нас играет врач тоже в команде, наш лечащий хирург. Поруч с вами, да, да, поэтому у нас есть своя защита. Нормально. Он говорит, ну, посмотрим в конце игры, давай замотаем, там решим. Ну, в общем, отыграли мы, подрались еще пару раз. Ну что, после игры выхожу, говорит, ну, поехали, наверное, в больничку, будем смотреть. Приехали, кость лопнула, поставили спицу. Класс. По дороге накрутил себе, что надо резать, ставить пластину, думаю, все, края, все, что делать. В общем, все нормально, шуруповертом закрутили мне спицу. Ну, добре, що хоч лікар є у команді. Да, доктор є, к нему все ходят. У вашої команди, ми говорили з тобою, так, до інтерв'ю, з'явився спонсор. Як взагалі до цього спонсора існує команда? За рахунок чого? Ну, це екіпіровка, це виїзди. Да, як взагалі фінансується ось така структура аматорська? Блін, ну, дуже складно. Все за свій счет. Білет, форма. Форму помогли, да, прошлую нам теж подарили. Тобто, не без добрих людей мир. Сложно. За поле надо платить, за какие-то ремонты, те же столбы на поле починить, экипировку какую-то докупить, кому-то скинуться, да, травмы, не травмы, все за свой счет. Выезды. Было тяжело, выезды, за все сами платили, поэтому тяжело было, конечно, сейчас, надеемся, полегче станет. Дивись, у листопаді я прочитав таку цікаву інформацію, регбісти всього світу, ну, у кого відрощуються вуса, звичайно, відрощують вуса. Да. І потім, ну, це в рамках благодійної акції. Угу. Чи є якісь традиції у вашій команді взагалі, ось регбійні, не регбійні? Ну, насчет традицій в нашій команді, собираємося після матчей. Є третій тайм. Ну да, третий тайм, он не такой агрессивный. Ага. Но, да, собираемся в целом по традициям. Ну, это мы всегда команда, мы друг друга поддерживаем в любой момент. Це в рамках спілкування, ну, общение, людей, да. Яких поєднує один вид спорту, да. Але ви з різних. Да, да, да. Поэтому город маленький, все в каждой сфере есть, поэтому очень тесно. А якщо ви на виїзді, ви ось з командою, з суперником, да, також збираєтесь на ці, ну, третій тайм? Ну, якщо отношення з командою, скажімо так, хороше, не натягнуте, то да, буває, збираємося. Назви ці команди? Харківська команда, ми за них грали, це Техас. Прошлий сезон ми за них грали, допомагали ребятам, у нас людей не хватило на свою заявку, з ними збирались. Кривий Рог, наші, скажімо так, дербі, опоненти. Ну, по-разному буває. Буває, да, буває. Угу. На полі подрались, поссорились, ніхто ні з ким не збирається. А так, ну, в цілому, це все в рамках команди. От ти говориш щодо подрались, да? Як часто в тебе особисто ось була прям таке відчуття агресії до якогось з гравців, і що ось прям хотілося вмазати? А можливо, так і відбувалось? Чи були такі випадки? Ну, слушай, я дуже неконфліктний. Поэтому приходится драться с улыбкой. Ну, теж непогано. Да, ну, конфликты часто бывают, и у меня часто бывает. Ну, знаешь, задели, хочется тоже задеть в ответ. Це нормально, що гравці, ти там, гравці по команді з іншими гравцями, ось можуть прям побитись на полі? Ну, это все так быстро, мимолетные такие схваточки, не как в хоккее, да, ага, что их отдельно оградили, они там подрались. Нет, это все быстренько-быстренько. Бывают моменты, да, судья подбежал, там красную дал, что-то еще. Ну,
блін, моменти ігрові, ігра жорстка, поэтому... Для регбі це нормально? Так, да. В цілому, так, да, нормально. Після поєдинку такої агресії немає до опонента? Після ні, можливо, може, словесні перепалки, але це швидко все проходить, і вже рішається далі на полі, на наступних іграх. Всі друг друга пам'ятають, всі пам'ятають того, що комусь зробив. А скільки тренувань на тиждень відбувається? Зараз 3 тренування по вечорам, вторник, четвер, субота. Це тренування лише на полі, чи це спорт, це зал, взагалі як це? Зараз ми вийшли на полі вже, відкрито граємо там, і тренуємося, відрабатуємо все. Зиму займалися в манежі. Ну, это было уже физуха в основном, беговые какие-то упражнения, то есть и просто мячик подержать, чтобы не забывать. А по поводу зала, это, ну, это уже от каждого зависит дополнительно. Кто-то на кроссфит ходит, кто-то сам в зал ходит. Ти дивишся матчі топ-клубів чи збірних якихось топові, так? Да, є ведучі команди, там, ну, це в основному, якщо зборні грають, то Франція, Англія, Грузія хороші команди, їх цікаво дивитися. Действительно, можно и поучиться к чему-то, и... Ну, это уже любовь к спорту, тоже как футбол смотрят, да, ну, так и регби можно смотреть. Тебе особисто есть какая-то любовная команда? А в целом, не настолько фанат смотреть по телевизору, вот поэтому с футболом тоже не сложилось, не люблю смотреть на это все. А так, если собираемся вместе, когда смотреть, да, бывает. Команду, да, или в пабах собираемся, или дома у кого-то, то да, все смотрят, обсуждают. Ну, плюс тренер присутствует, вот запомните это, посмотрите на Отже, це не просто перегляд, це якась ще аналітика. Да, аналітика, безусловно, да. І що ви реально ось під там дивитеся, як збірна Нової Зеландії грає, і щось там у них підгледіло? Да, ну, да, і у нас много аліментів і ігрових, і тренувальних, от з всього міра зібрано. Тренер молодець, у нас збирає все. Хто тренер тоді, скажи? Панфілов Антон, благодаря йому держиться команда, якщо б не він, не було б нікого, чесно. Він ентузіаст? Да, все. Ну, как бы работа, семья и вот это хобби, которое вот длиной в жизнь, скажем так, и вот он полностью себя отдает, да. Як команда, ти особисто відновлюєшся після матчів? Ну, навантаження не маленьке. Да і мені здається, що тобі вже не 17. Но... Вже болить воно все. Так, да, пісок ще не сипеться, так, але больно. Все ж таки. Как? Ну, во-первых, после матча это по-любому растяжка, да, разминка сразу на поле, чтобы утром меньше было крепатуры. Так, есть всякие там, вспомогательные средства, тот же стимол, это можно выпить для мышц. А вообще, как? Я про то, что нема такого відношення, не дивлячись на те, що це аматорський вид спорту, ти не забуваєш на це. Ой, та все. Ні, буде все боліти, поэтому надо как-то себя поддержать, организм поддержать. Та же баня, если мышцы расслабляют, и легче. Яку мету перед собою ставить клуб, тренер, ви особисто? Яка мета? До чого ви йдете? Ну, конечно, это первенство. В своєму турнірі. Про першість, що це взагалі? Міста, как, області, как любой... України, нет, аматорський чемпіонат? Україна, ми граємо Україну, кубок. Всім команд, ну, є вища ліга, кубок просто, да, ну, градації є по турнірам. В будь-якому випадку це первенство, звісно ж. Уже по силам, на що хватає, де з ким можемо боремося. А ну, как, чемпіонство? Ага. Как это спорт? Чи існує професійна якась ліга серед членів? Ну, от вища ліга, в ній грають професіональні команди. Одна з них – це Харківський Олімп. Ребята на зарплаті повністю тренуються. Тобто, це життя, да? Ну, профіки. З ними дуже тяжело. Были игры еще до того, как я пришел. Днепр с ними играл. Ну, там счета были разгромные. Ребят... Але це досвід. Да, безусловно. Крайняя игра с ними была, счет был намного меньше, ребята натаскались. Я в тот момент как раз пришел, это первая игра, которую я смотрел. По-моему, 73-13 или 17 был счет, но это уже не 146-0, поэтому... 146! Да, такие бывали счета. Да. Вот профики, те, которые этим живут. Вот чем отличается от аматоров. Конечно, они ударили, побежали, ты не устаешь, они бегают тебе. Ты смотришь, как это работает. –
Які різновидності існують взагалі регбі? Я ось так читав перед інтерв'ю, але все одно це якось дуже поверхнево в мене вийшло. А різновидності це... Регбі 15 чи регбі 17, про що це взагалі йде мова? Количество людей на полі. Просто с каждой команды. Есть регби 7, очень скоростной, много бегать надо, меньше схваток, вот этих вот контактов меньше. А поле те самое по розмірам? Поле, да, одно и то же. По времени, да, отличие есть, там два тайма по 10 минут, по-моему, и иногда по 7, если жарко. А регби 10 есть, тоже меньше схваток, это более игра в пас, то есть бегут, ну, людей меньше, растянуться можно, больше комбинаций, комбинационная, да. И регби 15, мы в которой играем. Вы играете? Да, мы 15. Это, скажем так, классичный вариант, да, наипопулярнейший. Это классический вариант, 15 человек на поле, да. Мы еще в турнирах участвуем по семерке. То есть есть бегающие, кто может посражаться. Я ще таку інформацію знайшов, що ось Кубок світу з регбі, він за популярністю поступається лише літній Олімпіаді, яка найпопулярніша у світі взагалі там серед всієї, на всій планеті. Так ось, чому такий популярний вид спорту, ну, здається, не здається, а по факту у світі, такий непопулярний в Україні? Твоя думка. Что сказать? Это информированность, да, информация. О нем никто не говорит в Украине практически. То есть есть узкий круг людей по стране, да, кто этим занимается, и их близкие и знакомые. А в целом по телевизору не показывают, об этом мало говорят, нет каких-то новостей. Да, если по городу что-то сказали, вот состоялся турнир по регби, счет такой-то, приезжали те-то, все. А как бы финансовой поддержки, да, очень мало. Футбол поддерживают все спонсоры, там, страна, не знаю, кто там у них еще деньги выделяет. Об этом говорят, об этом все знают, люди известные, да. У нас с этим сложно. В Одессе очень хорошо развито регби, это точно. У них три спортивные школы, по-моему, по регби. И у них на осень, кажется, было около 370 человек, кто занимается регби. Нормально. То есть у нас это, если собрать всех, кто может побегать, человек 35, ага. Днепре. Да, это трошки вот... больше выходит, что одни команды. Ну, на две команды поделиться, да, вот 30 человек, как раз по 15 побегать. У них это от детей, несколько составов, юниоры, взрослые, основной состав. Ну, три спортшколы это о чем-то говорит. Вот люди заинтересованы. Лишь в одном месте? В одном, да. В Киеве много команд. Около 5, наверное. Ну, и вместе а у нас есть, где детей можно привезти и потренироваться? О спортшколе постоянно идет речь о наборе в команду. Постоянно есть объявления. В Инстаграме мы выставляем. Угу. То есть проплачивали рекламу, да, на телевизоре. Разные интервью постоянно приглашают. Але все одно мало людей, да, по сути. С полем были проблемы, как бы на вихрь ездить далековато было, а сейчас вот трудовые, надеемся, придут. А ось за Одесу ти заговорив, і колись у Дніпрі, або декілька разів, мені здається, жіночі команди приїжджали, збірна навіть да. З регбі. Да, була Євро женська по сімерці. Позапрошлий год, кажется. Але на стадіоні на Метор, здається, да, вони... чоловік 200. Так, я глядачів взагалі не бачив. І була інформація, була реклама. Начебто і подія, да, такого масштабу. Ну, збірні грають. Да, знаєш, як перший раз услышав, от в театрі буде такой-то мюзикл, да, люди, да, круто, круто, ну і все. Если по ньому слышали там 7-10 раз, люди б, надо сходити, задумались. Це пов'язано лише з фінансуванням? Скорее всего. Або людей не вистачає, які могли б це штовхати. Ось ти говориш за вашого тренера. Да. Так, ну, це ж одиниці, да, виходить. Ну, просто он і команда, по суті. А хто заінтересован в цілому, да. Возможно, это на уровне управленческом. То есть... А є якась федерація України? Так? Да, есть. Але вона аматорська? Нет, нет. Ну, федерація України є по регбі, конечно, да, в міністерстві, в Києві все є. Вони составляють чемпіонати, все через них. Ну, опять же, знаєш, много федерацій і по борьбі, і, ну, кожен спорт, да, так, ага. У всіх є федерація. Ну, насчет фінансування там уже вище, не уверен, нічого не скажу. Команд много, на всех распределяю, да, кому что. И те же турниры, их надо проводить за чей-то счет. Вот и финансирование. А сборная Украины,
у чоловіків існує? Да, є у нас зборна. З нашої команди два чоловіка участвували. Один грав даже матчі, двоє були в зборній. Играли, это было 2 года назад. До этого, лет, наверное, 7 назад, у нас был парень, который ездил и во Францию играть. Виходить, що настільки маленький ось цей етап від аматорського регбі до збірної, він зовсім один крок. Да. Це не якийсь етап у футболі, знаєш, ти там граєш друга, третя ліга, там, чи граєш взагалі, а потім, щоб потрапити у суперлігу. Тобто, тебе заметили, ти фізично сильний, ти знаєш, що робити. Збірна тоді України з регбі, її результати? Грають, як би, зараз, на даний момент, поки не слышно від турнірів, ну, може, інформація просто не доходить. Взагалі, грають ребята. А дівоча сильніша збірна України? Женська регбі сімерка дуже сильна. Ага. Да, дівчатки дуже просто молодці, дуже сильні, і в них і результати великі. Достижения есть. В мире о них тоже слышали. Більші з них з Одеси? Есть львів'янки, есть київлянки и одеситки. Да. А вони де грають взагалі? У професійних клубах у Європі чи в Україні? Дома тренируються. Ага. То есть, да, как работа. На спортсменах взагалі немає ніякого захисту? На чоловіках. Чи десь щось там хоч прикрити треба трошки? Капа. Опять же, пожелання. Це не побажання лікаря, це твоє особисте? Ні, це пожелання шлем. Теж пожелання. Може бути під футболку небольшой слой защиты. Там, ну, є термочка, одягаєш. Все зрозуміло. І там чуть-чуть поролончика. Вообще, ти граєш в капі. Ага, ну це добре, що хоч щелепа на місці. Так, якими якостями повинен володіти чоловік, щоб грати у регбі? Ми зараз говоримо о рекламі або в цілому? Ні. Взагалі, що це за людина? Ось якийсь архетип? Які якості у нього повинні бути? Ну, в будь-якому випадку, не боятися контакту з іншим чоловіком. Тобто фізичного контакту, який може привести к каким-то травмам. Потому что вид контактного спорта неизбежно, удары неизбежны. А так, в целом, мочь бегать, понимать в целом, что делать, немножко думай головой, куда отдать мяч. И тобі навіщо це? Що ти отримуєш від цього? Это, скорее всего, уже как самовыражение, может, і досуг. Ти в житті, ось ми спілкуємося з тобою, і взагалі ніякої там агресії я від тебе не відчуваю. Ну, ти посміхаєшся, ми до інтерв'ю спілкувались. На полі ти все той же? Ну, більше концентрації, звісно, але в цілому поговорити теж можна успіти. Краще там ти будеш цю агресію, так? Да, ну, в будь-якому випадку спорт. Для мене спорт – це вот виплеснути всі негативні емоції. Тобто виходиш на поле, є как бы, противник, є можливість все це виплеснути. Ну і ти устаєш. От усталості как бы, вже не хочеться ругатися. Десь у маршрутці заробитись з ким вже не хочеться. Вже не хочеться, хочеться швидше додому або куди-то приїхати і все. Останнє питання. Твоя команда грає при заповненій Дніпро-арені, вщент, просто куча народу, всі вболівають, ну, звичайно, за вас. Або ж ваша команда, у вашої команди є можливість потренуватись, наприклад, зі збірною Нової Зеландії, Австралії, Франції? Один з варіантів обирай. Слушай, последствия вот этих вот двух ситуаций очень разные. Да? Если мы говорим об игре на стадионе с полной забитостью. Ну, я розумію, що ви просто граєте при пустих трибунах. Да, чоловік 50 у нас є. Дружини, діти. Хто привез кого, да. Это интересно, это, возможно, толчок к развитию регби в Днепре. Если потренироваться с Новой Зеландией, это собственное развитие. Думаю, уже пора выбирать развитие команды. То есть при полных трибунах, да, с дальнейшим развитием это было бы выгоднее для всех. И тогда бы уже Новая Зеландия приехала к нам потренироваться. И вы на Днепро-арене бы заиграли. Да. Ну что ж, друзья,
підкреслюючи головну тезу нашої розмови, це розвиток, розвивайтесь у спорті. Це був Нікіта Дрюченко на Спортіку. Ще побачимось.